Усім привіт! З вами науково-експериментальне шоу «Досліди – це негайно». І ми знаходимося в лабораторії мехатроніки Дніпровської політехніки. І як завжди, з вами Сергій, вчитель фізики та інформатики з 12-річним досвідом. Та Влад, дослідник-початківець. Фух, вибач, Владу, що запізнився, але диви, яку цяцьку придбав. Ого, Сергію, тобі вже 30 років, хто із нас ще юний дослідник? Влада, відкрию тобі секрет, хлопчики не дорослішають. Дорослішають тільки їхні іграшки. Так, але хіба що шкода, що ти купив стару модель. Це ж Ford Mustang GT 15-го року. Влада, то ще ти не знаєш, що таке стара модель. От у мене в дитинстві був запорожець. Так той запорожець таке вмів. Уяви собі. Запорожець. Великий, гарний, білий. І в ньому були батарейки. Я його вмикав, він їхав. Розсікав по квартирі, лякав домашніх тваринок. Так. А знаєш, в нього світились фари. Але коли батарейка сідала, то машинка не їхала. Ну і як ти гадаєш, що робив 5-річний я? Навіть не знаю, йшов за новими? Ні, я брав його і руцями катав. І знаєш, Владе, у нього починали світитись фари. Від того, що ти його катав? Так! Що? Яким чином? Тут же, я так розумію, був електродвигун, а він не працює без електрики. Це і був мій перший досвід з фізики. Тому що пізніше я його розібрав і вийняв звідти електродвигун, лампочки. І коли я обертав електродвигун, лампочки світились. Та це, звісно, круто звучить, але це якась маячня, я все одно не вірю. Електродвигун дуже схожий на генератор за своїми фізичними властивостями. І якщо ми докладемо до електродвигуна механічну роботу, то він перетворюється на генератор і починає виробляти електричний струм. Давай спробуємо це зробити, тому що зараз нічого не зрозуміло. В основі дії генератора лежить принцип, що випливає із закону електромагнітної індукції. Якщо між полюсами постійного магніту помістити замкнутий контур, то при обертанні він буде перетинати магнітний потік. Згідно із законом електромагнітної індукції, в момент перетину індукується електрорушійна сила. Електрорушійна сила зростає у міру наближення провідника до полюса магніту. Якщо до колектора під'єднати навантаження, то через утворене електричне коло потече струм. Якщо змінити напрямок обертання у генератора постійного струму, то відповідно зміниться і напрямок руху електронів, тобто самого струму. Простіше кажучи, плюс та мінус на контактах міняються місцями. Ну що, Влад, давай проведемо експеримент. Для цього нам знадобиться електродвигун з редуктором. Мультиметр для перевірки сили струму. Та дроти. І світлодіод. І світлодіод. А для зручності обертання двигуна ми використаємо колесо. Яке ти зняв із свого запорожця? Ну, майже, але ні. Ну що, Влад, давай складати схему. Машинку я в тебе заберу. І так, почнемо з вибору світлодіода. Який тобі подобається? Давай блакитний. І так, для початку ми зробимо таким чином. Ми беремо світлодіод, приєднуємо до дротів. Тримай. Тепер приєднуємо до двигуна. І одягаємо колесо. І відпав. І він відпадає. Зараз знову приєднуємо, але більш надійно. Починаємо обертати. Вау, воно реально працює. А якщо ми ще додамо ось так. Ну що, Влад, давай тепер перевіримо, яку ж напругу може генерувати наш генератор. Під'єднуємо. Так, це тримаєш в руках, будеш обертати. Я під'єдную до мультиметра. Зачекай. Та в будь-яку. Дозволь. В будь-яку будеш обертати. Ми в будь-якому випадку побачимо напругу. Або додатню, або від'ємну. Від'ємна напруга означає, що ми просто переплутали плюс та мінус. Додатня, що все було правильно. І так, можеш обертати. Так.
Так, 1, 2, 3, 4. Так що, ми зробимо змагання? Та не спіши, не спіши, бо там дивись, вже в тебе до 5 вольт дійшло. Хто буде швидше його крутити? 5,55. Ти редуктор так зламаєш, якщо будеш швидко обертати. До 5 вольт нормально буде. Зараз буде мінус реквізит. Влада, за схожим принципом працюють вітрові електростанції, а також можна живити фару на велосипеді. Круто, друзі, не зволікайте та повторіть цей експеримент вдома. А відео своїх досліджень публікуйте на сторінках соціальних мереж з відповідним хештегом. На найкращі роботи чекають крутецькі призи. А наразі у нас все. Дослідіть це негайно!